Сьогодні у випуску. На геріатричний центр виділили гроші. Куди здавати використані батарейки? Саме на цей склад потрапляють батарейки з усього міста. Галицькі леви поступилися Кременчуку. Підсумовуємо події дня. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. За минулу добу на Львівщині у 12 людей діагностували кір, з них 10 – діти. Станом на 31 січня у Львівській області на кір захворіло 266 осіб, з них 202 дітей. Найбільше випадків у Львові – майже 200 людей. Медики нагадують, спеціального лікування від кору немає. Єдиний надійний захист – вакцинація. Біля військової частини в Яворові повісився військовослужбовець. Його тіло виявили зранку 1 лютого в лісі на околиці міста. Загиблий – молодший лейтенант 1991 року народження. Чоловік родом із Черкас, проживав в офіцерському гуртожитку. Ось що кажуть в поліції. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Встановлено, що це 26-річний військовослужбовець, призначено експертизи. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Заступник міського голови Львова Сергій Бабак каже, питання безкоштовного перевезення пенсіонерів повинні вирішити в уряді. А відповідь Мінсоцполітики про те, що це відповідальність міської влади, його, як каже сам Бабак, обурює. Загалом у Львові налічується 140 тисяч пільговиків, частина з яких – пенсіонери. Таким чином, для компенсації проїзду за підрахунками заступника міського голови потрібно виділяти щорічно близько 400 мільйонів гривень з бюджету. Нагадаю, перевізники Львова та області вирішили скасувати з 20 січня безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком. Має бути від держави базове відшкодування, припустимо, там по 200-300 гривень на місяць. Місцевий орган самоврядування, розуміючи, що це буде поїздка не кожен день, а раз на 3 дні, тоді додає якісь кошти, так як передбачиться соціальна програма, до базової додати. І це, мабуть, самий розумний вихід був би у цій ситуації. Відзавтра з 9:00 у Львові перекриють вулицю Стефаника. Непроїзною для транспорту буде частина від Чайковського до Дудаєва. Про це повідомили в міському департаменті житлово-комунального господарства. Дорогу перекриватимуть через приєднання будинку до каналізаційної мережі. Відкриють вулицю 12 лютого. А для Львівського геріатричного центру виділили майже 5 мільйонів гривень. Ці гроші у пансіонаті повинні витратити на нову систему сигналізації, а також на заміну комунікацій. Нагадаю, надзвичайники після планового огляду центру виявили порушення у системі пожежної безпеки. У пансіонаті не було системи оповіщення та не вистачало вогнегасників. ДСНС подали позов до суду і вимагали припинити роботу геріатричного. Ми обіцяли, що будуть виділені кошти на геріатричний пансіонат. Вони виділені. Тобто цього року вперше за 10 років, це точно, така серйозна сума в розмірі 4 мільйона 850 тисяч виділена на геріатричний пансіонат. І вона буде потрачена на цілі, які передбачив директор, які визначив департамент соціального захисту спільно з керівництвом геріатричного пансіонату. Куди здавати використані батарейки та коли Карпати дограють матч 18-го туру? Це, з-поміж іншого, далі у новинах. У Львові продовжують ремонт церкви Святого Миколая. Цього року у храмі планують врятувати стіни від грибка. Ремонт розпочали ще минулого року, відремонтували дах та хрести, проте частину робіт ще не зробили. Докладніше – далі. Церква Миколая є однією з найдавніших церков міста. За словами отця Ярослава, храм був збудований у 13 столітті. Ремонт у цій будівлі розпочали ще минулого року. Нам дуже зробили добре дах. Відновили хрести. Три хрести, які вони не були заложені в цей кошторис міста по ремонту церкви, але парафіяни наші зібралися, і ми немаленьку суму, не буду говорити, але ми зібрали і дуже гарно зробив той наш виконав. Через те, що церква розташована біля підніжжя високого замку, підземні води, які стікають з пагорбу, підмивають фундамент будівлі. Аби зберегти пам'ятку архітектури, роботи з гідроізоляції стін храму стартували ще літом. Почали літом того року, 17-му році,
Зразу було все дуже добре, розкопували ти, але пізніше стали не знати, по яких причинах. То каже, що їм не платили гроші, то їм ще що там. Одним словом, що прийшла зима, лишили все і не знати, як буде надальше. Коли продовжують реставрацію церкви, ми запитали у начальника управління охорони історичного середовища. Плануємо починати, як тільки буде вже тепла пора року, але фактично в березні місяці вже можна починати, і думаю, за 3 місяці ця робота буде закінчена. Що планується для того, щоб завершити роботи, це завершення робіт з гідроізоляції стін і завершення робіт з благоустрою. На ремонтні роботи у церкві з міського бюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Іван Кадусько, Тарас Фомін, новини. У Львові збирають розряджені батарейки. Здати використані акумулятори можна у спеціальні пункти прийому або в екобуси. Приймають батарейки у комунальних підприємствах, школах, садках та районних адміністраціях. Проте надалі їх просто складають. Чи є таке зберігання небезпечним для навколишнього середовища, дізнавались наші кореспонденти. Анастасія каже, використані батарейки у смітник не викидає. Дівчина зберігає їх вдома. Куди здавати вживані батарейки, львів'янка не знає. У мене є багато батарейок, я не знаю, куди їх утилізовувати. Як це можна зробити? У відділі екології та природних ресурсів кажуть, у Львові батарейки збирають вже багато років. У місті є спеціальні пункти збору. Це в основному комунальні підприємства, тобто ЛКП, школи, навчальні заклади. На сьогодні підприємством ДП «Буднарівка» вже зібрано близько 10 тонн батарейок, тобто ми не допустили їх потрапляння на сміттєзвалище. В контейнери і таким чином не допустили забруднення ґрунту. Зараз ми працюємо над тим, що ці зібрані батарейки передати ліцензованому підприємству, яких в Україні є більше 10, для утилізації. Саме на цей склад потрапляють батарейки з усього міста. Склад «Бондарівка» розташований за Львовом. Саме туди привозять батарейки із пунктів збору. На сьогоднішній день батарейки зберігаються у нас на підприємстві. Дальнішої утилізації ми у нас не утилізуємо в зв'язку з тим, що у нас немає заводу на Україні по переробці батареї. Поки що на даний час вони зберігаються у нас. Еколог Ігор Антахович розповідає, за кордоном вживані батарейки переробляють. Тим не менше, в Європі, в Америці це заняття, яке приносить прибуток. У нас це все-таки поки що ще голий ентузіазм. Кожна батарейка, за дослідженнями вчених, сама маленька, сама мінімальна батарейка, якщо її викинути в ґрунт, то після проходження корозії вона засмічує територію близько 20 квадратних метрів родючого ґрунту. Тобто на цій території певні рослини однозначно не будуть рости, а деякі будуть почувати себе погано. До слова, використані батарейки та лампи львів'яни можуть здавати не лише у пункти прийому, але й скористатися послугою екобуса. Він щодня має зупинки у всіх районах Львова. Олег Корейба, Андрій Сладков, новини. Арт-проект «Зіновія під Перегори. Відірватись від землі» – це 30 світлин з різних локацій міста Лева. 28 фотографій зроблені дроном, 2 – звичайним фотоапаратом з дотриманням усіх правил панорамного фотознімку. Понад 40 років «Зіновія під Перегора» збирав матеріали до цього арт-проекту. Починав зі звичайного фотоапарату, а від листопада 2016 року фотограф почав експериментувати з дроном. Для своїх робіт вибирав різні локації. Іноді це були рештування чи дахи багатоповерхівок. Стежив за тим, що роблять інші автори, і намагався відтворити місто по-своєму. Світлини зроблені з відстані від 30 до 180 метрів над землею. Фотограф зважав на закони світла, тому фотографував або вранці, або ввечері. Найулюбленіші його роботи зроблені взимку, адже тоді сніг закриває обшарпані дахи будівель, вважає Зіновій під Перегора. Я придумав різні конструкції, як би підняти фотоапарат. Навіть такі фантастичні якісь були проекти, скільки треба повітряних кульок, щоб підняти наверх фотоапарат. Ну, але апаратура була дуже важка і тяжко нею було управляти. Пізніше з'явилася цифрова апаратура, пізніше вона ставала щораз легшою. Ну і нарешті, коли на ринку з'явилися квадрокоптери, коли вони стали більш-менш доступними, то в мене така мрія вже закралася, що треба було би якось спробувати себе в цьому жанрі. І
про спорт. Матч 18-го туру «Карпати-Олімпік» дограють 21 лютого о 14-й годині. Так постановила дирекція української прем'єр-ліги. Нагадаю, у неділю 3 грудня минулого року у Львові арбітер Катерина Монзуль ухвалила рішення зупинити цей матч через сильний снігопад. Після першого тайму рахунок був нічийним – 1-1. За львів'ян гол забив Сергій М'якушко на 42-й хвилині, але гості відігрались, відзначився Антон Кравченко. А у 34-му турі української хокейної ліги «Галицькі Леви» з Новояворівська приймали хокейний клуб «Кременчук». Першими відкрили рахунок гості на 16-й хвилині. У другому періоді хокеїсти Кременчука подвоїли свою перевагу, а в заключній 20-й хвилинці встановили остаточний рахунок 1-4. Дуже спішили, тобто не було такої впевненості, знаєте, не до кінця працювали, не вірили партнеру, тобто вірили, надіялися, щось не знаю. Було дуже багато сумбуру, який вже на такому рівні, в принципі, не має бути присутній. Непогані голи забили. Радий за Ілью Сенника. Він добре влився в команду. Два забив, молодець. Створювали хороші моменти, але гра була нервова. Довго хокеїсти з Новояворівська не відпочиватимуть. Свої наступні поєдинки проведуть 3 та 4 лютого. Прийматимуть команду з Броварів. Майбутнє львівського паверліфтингу у надійних руках. У селі Нагачів, що на Яворівщині, двоє братів-паверліфтерів готують молодих спортсменів і передають їм свій досвід. Адже самі вже мають медалі із всеукраїнських та світових змагань. Більше про підготовку юних спортсменів розкаже Алла Васьковська. Андрій Дацько показує свою улюблену вправу – жим лежачи. Його рухи впевнені і чіткі, адже тричі встановлював рекорд України серед юніорів. А почав займатися цим спортом разом із старшим братом вдома у підвалі. Так як ми живемо знизу, теж зробили собі ремонт, а там кімната десь 4-5 на 5. Там. Така кімната, і там, що нам для поверліфтингу. Що необхідне було, там було. На світових змаганнях Андрієві не вистачило зовсім трохи, щоб посісти третє місце. Але здаватися не збирається. Усі сили зараз спрямовує на своїх вихованців. Їх у нього 15. Приходять тренуватись тричі на тиждень і тут втілюють свої мрії. У мене є мрія виконати норматив майстра спорту України з пауерліфтингу. Веду здоровий спосіб життя, їздив на одні змагання, чемпіонат Львівської області, зайняв 3 місце, жиму лежачи. Прийшов в зал, щоб накачатися, але почав займатися пауерліфтингом. Серед вихованців 12-разового чемпіона України Андрія Дацька вже є призери всеукраїнських та обласних турнірів. Юних спортсменів здобутки свого тренера мотивують. Діти також хочуть представити свою державу на світових змаганнях. Алла Васьковська, Володимир Стадник, новини. Таким цей день побачила команда новин. Допомагайте нам їх творити, телефонуйте на нашу гарячу лінію, більше читайте на нашому інтернет-порталі. Затишного вам вечора. Дякую, що з нами. До зустрічі.